Місто руїна. Обстріли не вщухають. Люди цілодобово в підвалах, але все одно виїжджати звідти не хочуть. В Авдіївці досі залишаються 976 жителів. І поліцейський загін біля Янголи робить все можливе, аби вмовити людей вивести їх у більш безпечніше місце. Історії тих, хто наважився, чули наші кореспонденти. Ідіть, ідіть сюди! Розстріляними кварталами Авдіївки поліцейські екіпажі «Білий Янгол» прямують на зустріч групі людей. Привіт, мужики! Що ви, живі всі? Та опускайте руки! Та свої! Ці перелякані й знесилені люди – мешканці вулиці Чернишевського, околиці Авдіївки, яку напередодні окупували росіяни. Люди самостійно вийшли з вулиці, яка зараз окупована рашистами. Під окупацією ці люди пробули більше тижня, та цього, кажуть, вистачило, аби зрозуміти. Смерті, грабіжі та знущання – це те, що принесли із собою росіяни. Аби вижити, авдіївці втікали з саморобними білими прапорами пішки, під обстрілами йшли до центру міста. В одну кімнату загнали, як... Русські? Да, не спать. Садіть, садіть. Турнікет треба, да? Розріжемо? Наше щастя, що ми вас зустріли. Понад 100 людей евакуювали білі янголи, військові і працівники ДСНС. Давайте, це сам паспорт і телефон, і всі в один підвал. На сусіді дивилися, ті не уїжджають, ті не уїжджають. Да так думали, все наладиться. Все наладиться, не хотіли дома бросати, дома їхати це... нікуди. Да. Чому-то не думали, що так це все буде. Спецпризначенці та військові провели на околицях міста стабілізаційні заходи. Врятованих людей розмістили в одному з пунктів незламності. Тут дуже гарні умови, тут є кімната для відпочинку, тут людям можна помитися, поїсти, і тут є все необхідне. Ми розкажемо вам історії людей, дуже різні історії, але об'єднує їх одне – це страждання. Люди наперебій розповідають про злочини, вчинені окупантами. Був повніший кошмар, значить, коли почали заходити російські війська. Кров, смерті і грабежі. Там моя життя. Я проработав 34 роки в шахті. Все, що я зробив для дочери, дочки єдиної, для себе, це все уничтожено. У те, що вони виживуть, кажуть люди, вже й не вірили. Ми не знаємо, як ми вийшли. Дай Боже, що там хто залишився, вийшли. Дуже людей багато поїхали. Крики, бешено, по вулиці стрільба. Вони без розбору починали бити по вікнам. Нас сволокли всіх. Да. А ми ж тут в шокі, в істерики, там мама. І тут, оказується, зеки в більшості случаї. Ну, в основному з Башкирії. Були і не зеки, там навіть не пальці були. У цієї жінки росіяни забрали найріднішу людину. Убили мою мать, это я знаю. Они ее убили. Хоронить как? Обстрелы бешеные. Мы ее на пятый день только с горем похоронили. Похоронили в саду. Выкопали могилу, похоронили. За фактами жорстокого поводження з цивільним населенням розпочали кримінальне впровадження. Порушення законів і звичаїв війни, свідчення від свідків та потерпілих не зафіксовані, проводяться інші слідчі дії у рамках вказаного кримінального провадження. Станом на зараз ситуація в місті Авдіївка залишається складною, але контрольовано. Сили оборони тримають міцно фронт. Після пережитих жахіть люди, які раніше не наважувались евакуюватися, тепер бояться навіть і думати про повернення до Авдіївки. Планують розпочати нове життя у безпечних регіонах. Жить. Що ще можна сказати? Жить, знайти роботу, щоб швидше все закінчилось, щоб сім'ї воссоединилися, наконец-то настав мир, щоб це все закінчилось, щоб не страдали люди. Юлія Корчевська, Валерія Глущенко. Подробиці телеканал Інтер. Марафон «Єдині новини».